нас за минулу добу 14 496 захворівших. Якщо порівняти з тим, що було в минулий четвер, тобто тиждень тому, то в нас кількість захворівших була 15 331 людина. І на сьогодні ще одужавших більше, ніж захворівших, це другий день поспіль. До чого я все це розповідаю, до чого я говорю про ці цифри? Ви знаєте, що в нас 3 тижні був карантин вихідного дня. Тобто були загальні умови карантину на території країни, певні обмеження. А те, що стосувалось вихідних, то це був такий достатньо жорсткий карантин, який ми запровадили. На що ми розраховували і який максимальний ефект, підкреслю, максимальний ефект ми хотіли досягти. Максимальний ефект, на який ми розраховували, це зменшення захворюваності до 20%. Чому саме такі цифри? Знову ж таки, виходячи з законів епідеміології і виходячи з досвіду інших країн, наприклад, Ізраїль, який вводив і досягнув саме такого ефекту зменшення захворюваності на 20%. Це був максимальний ефект, на який ми розраховували, але головна мета була збити це ураганне розповсюдження, зростання кількості хворих. От саме зростання кількості хворих. Зараз я можу сказати, що вже попередньо кінцеві результати ми побачимо вже, коли закінчиться цей тиждень, і ми в змозі будемо порівняти статистику, та, яка була з статистикою, тобто зараз, що в нас є за тиждень. Але зараз попередньо, і це підтверджують навіть такі обережні цифри, коли ми рівняємо день до дня, тобто середа до середи, те, що було вчора, сьогодні четвер до четверга минулого тижня, ми вже бачимо навіть зменшення, не те, що зменшення динаміки зростання, а зменшення кількості захворівших. Ми ізначально вводили карантин вихідного дня на 3 тижні, ми відразу це сказали всій країні, що це буде 3 вихідних, на яких він буде. Саме тому ці вихідні, які були останні, він закінчив свою дію, і зараз ми живемо в тих карантинних обмеженнях, які діють на території всієї країни протягом кожного дня.